Добрый день, начали ми уборку подсолнуха. Тут подсолнух у нас по пшенички. Числа точно вже не помню, коли сіяли. Там у відео є, коли ми тут сіяли, культивували. Що тут було? Як ми культивували, коротше, по дві сторони у нас виходить. По цю сусіди і ту сусіди там. Були по дісковці. І пізніше посіяні. Там відео є, я знімав, показував. Зараз покажу різницю. Ну, та й різниці, як такого сказати, ну тут по пшениці і по пахоті, а там дісковка. Ну, сильно різниці, я б і не сказав би. Там навіть трошки і краще є. Вони ще пізно посіяли, пізніше, то есть. І тут теж так само пізніше посіяли. А ми сіяли трошки раніше, думали по пшениці, якби побистрій. Ну, будемо опять сіяти тут пшеничку. Ми так і хотіли. Тут два участка у нас виходить. Гектари 7. Тут і там участок ми теж вже скосили. Набили машинку. Ну, не повністю, ще зад наб'ємо. Зараз відео сніму, покажу. Будемо дискувати. Ну, виходить десь по 15, мабуть. Десь плюс-мінус. Сипануло. Через веса, звісно, нема в нас весів, де зважиться. Ну, такий подсолнух. Потери, звісно, трошки є. Виставили, щоб більш-менш було чистенький. Ну, чистенький такий. Ну, есть. Я буду, начнешь выставлять, начну кидать мусор. Там кто комбайнеры будут рассказывать. Веялки у нас дома нема. Ну, в основном не так, чтоб сильно, но есть. Сповненько. Есть багато пустого тоже. Ну, вывод сделали один, что надо пізніше сіять. Чим пізніше сієш у нас в регіонах Дніпропетровської області, то нормально. Ну, ось по дісковці було. Зараз покажу. Тоже подсолнух хороший такий стоїть. Він уже теж сохне. І це, мабуть, тут почвенним обробляли, ну такі головки. Бо видно, що не пололи. Ну такий середній. Це по дісковці і по солнуху два роки вже. Так що я б і не сказав, що ну різниці по пахоті і по пшениці. Там хто каже, що пахати треба. Ну да, ми пахаємо, звісно, вже. Точно не скажу. Ну, вже два роки пахаємо. То дискували постійно. І, кстати, в цьому ж году ж гібрид дуже якийсь там посіяли. LG58590. Це обичний якийсь там. Я не знаю, що це за подсолнух. Це батько сіяв, а йому сіміна дали. Мішок оставався, і ми ото його посіяли. Багатенько. З того є ще ромашки поють. Ну і амброзія є. Зараз перейду глянути. Різниця. Подіскованому і пізніше посіяно, чим ми сіяли. А тут пахота ще й по пшениці. Різниця. І не так там і частіше, але вони почвенним обробляли. Уносили гербіцид, ми не уносили. Ми його підгорнули одразу і все. Ну, бачите?
чистенький. І шляпа така сама, пишти, як і у нас. Ну, коротше, такі. Що я можу сказати? Не знаю. Пізній посів у нас лучше. Чистенький, акуратний. І по дісколки. І по подсолнуху, кажеться, якщо я не ошибаюсь. Не, не ошибаюсь. По подсолнуху. Подсолнух по подсолнуху. І батько казав, що зробили туди гербіцид. І воно кучили, видно. А ми не вносили гербіцид, просто кучили і все. Ну, теж, кстати, результат нас радує. Хай хоч і по 15, ну теж. Зараз покажу сімку. Ну і амброзія є. Задіскуємо, будемо сіяти пшеничку. Там дощі наче передають. Правда, ліні, чи будуть, чи не будуть. Коротше, подивимося. Время покаже. Ну так. Ну так, більш-менш нормально. Є і амброзія. Ну, це тут край обходили. І зараз до молота. Ну, виходить, я вважав оце десь 3-3,5, да? Хай, грубо говоря, гектара. Виходить, оце ми накосили машину. Ну, в машині зараз не скажу скільки. Ну, в общем, груз десь 5-100. По-разному. Той подсолнух у нас ще зелений стоїть. Зараз цей доб'ємо і будемо додому ковки рвати. Добре, всім удачі. Пока. Були поламали, це відео не знімав. Там шланга на гідравліку лопнула. Два рази вже, блядь, 15 літрів масла викинули. Нервничали. Думали, хоч би його скосить, бо надо косить, надо пшеничку сіять. Батя должен буде подіскувати, посіємо. Подивимося результат. Раніше будемо сіяти пшеницю, чим ті года, бо все время ми з познім подсолнухом не виходить раніше посіяти. Добре, удачі всім!